Усім жителям планети Опенгеймер. Пропонуємо скуштувати найсвіжішу порцію цікавих новин, заправлено соковитими чутками. Коротко, актуально та смачно. Отже, погнали! Космічний симулятор Star Citizen продовжує бити рекорди. Менш ніж за місяць часу найприбутковіша ігрова краундфандінг-кампанія отримала ще 1 мільйон баксів і перетнула позначку в 15 мільйонів. Розроби додали новий клас кораблів – супровідний корабель, а також створили безкоштовну цифрову інструкцію з апгрейду на 42 сторінки. Та й це не межа. Симуляційний режим «Арена» та лазерний пістолет будуть доступні на 16 мільйонах баксів. А спеціальний набір, до якого входить модифікація двигуна та додатковий клас корабля «Крейсер» – на 17 мільйонах. Star Citizen вийде ексклюзивно для ПК. Компанія Square Enix офіційно повідомила, що студія Crystal Dynamics працює над продовженням Tomb Raider для консолей нового покоління. Керівник західного підрозділу видавництва розповів про це шанувальникам у відкритому листі. За словами Філа Роджерса, розробка сиквела пригод Лари Крофт розпочалась деякий час тому. Take-Two зареєструвала нову торгову марку для франчайза «Булі». Згодом башка компанії Штраус Зельніх зробив припущення, що скоро Red Dead Redemption вийде на один рівень з їх безсмертною серією GTA. Нещодавно Rockstar займалися пошуком програмістів для портування якоїсь гри на ПК. Відповідно, зарубіжні журналісти дійшли висновку, що мова йде не про GTA 5, а саме про RDR, яку вже можна сміливо випускати на ПК. Нарешті Галактика дізналась, коли ж саме вийде новий Battlefront. Блейк Йоргенсен, головний фінансовий директор EA, повідомив, що Electronic Arts планує випустити гру паралельно з новим фільмом Star Wars приблизно влітку 2015 року. Запасаємось терпінням та чекаємо. Компанія 1C Club прийняла рішення зупинити продажі комп'ютерної гри Company of Heroes 2 на території РФ та країн СНД. Галас навколо стратегії почався після появи відео, що критикує сюжет гри, де ряд моментів передані з грубим перекручуванням історії. Принаймні, так вважає автор відео. Наприклад, епізоди, в яких радянські солдати спалюють у будинках мирних радянських громадян живцем або безпричинно підривають своїх солдатів. Згодом з'явилася петиція заклику ігнорувати Company of Heroes 2, яку підписало понад 21 тисяча осіб. Слідуючи життєвому досвіду, якщо якусь гру забороняють, її треба обов'язково купити. Чудова новина для всіх фанів донецького «Шахтаря». І мова йде не про перемогу над «Динамо». На офіційному сайті EA Sports підтвердилась інформація про те, що чемпіон України останніх років, команда Ріната Леонідовича, буде ліцензована в FIFA 14. На даний момент між керівництвом донецького клубу і EA Sports є попередня домовленість. Для завершення переговорів залишилося залагодити декілька дрібниць. Раніше український грант представляв Україну в FIFA 2006. Ходять чутки, що і київське «Динамо» буде ліцензоване у FIFA 14. Компанія Bethesda анонсувала збірку The Elder Scrolls Anthology для ПК, що включає в себе всі ігри знаменитої рольової серії, які виходили на персональних комп'ютерах. В якості бонусу покупців очікує 5 чітких паперових карт з територіями земель Тамріеля, Іліака, Моровінда, Сироділа і Скайрима. Попросять за таке видання для колекціонерів 80 паперів. Реліз заплановано на 10 вересня. Традиційно влітку проходить QuakeCon, на якому постійно розпитують про Doom. За словами технічного директора ID Джона Кармака, Doom 4 надалі розробляється. Основною причиною мовчання компанії є перехід до піару, який ID запозичила у Bethesda. Отже, новини про гру можна буде дізнатися лише ближче до релізу. Співзасновник ID Тім Уілліс заявив, що в майбутньому ми цілком можемо побачити нові ігри і у всесвіті Rage. Серія ще не мертва. Поки футбольний світ готується до старту провідних чемпіонатів, Konami активно займається піаром нового футбольного симулятора.
Тож японський видавець-розробник офіційно підтвердив ліцензію на чемпіонат Аргентини. Але найголовніше те, що нарешті були опубліковані системні вимоги про Evolution Soccer 2014. Щоб комфортно пошпілити у гуляй-ногу, необхідно мати таке залізо. Компанія Electronic Arts покаже публіці свої флагманські ігри 21 серпня на презентації Comic-Con 2013, яка відбудеться в Кельні. Демонстраційний зал вмістить близько 500 різних пристроїв, за допомогою яких можна протестувати відому продукцію EA. У число представлених ігор увійдуть Battlefield 4, FIFA 14, The Sims 4, Need for Speed Rivals, Titanfall і Command & Conquer. Також будуть продемонстровані деякі мобільні ігри від EA Sports. Очікуйте на офскрін геймплей. Тим часом Skyrim продовжує збирати номінації The Best WASA Game Ever. Як ви вже знаєте з минулого випуску Open Brief, п'ята частина The Elder Scrolls отримала звання від PC Gamer кращої гри на ПК за всю історію. Тепер вже інший авторитетний сайт Amazon.com.UK дійшов такого ж висновку. З 1 червня по 4 серпня тривало голосування за гру покоління. Skyrim у фіналі переміг The Last of Us. До півфіналу також потрапили Red Dead Redemption і Uncharted 2 Among Thieves. Такими виявились новини за останній тиждень. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube-канал та робіть репости на нашому ВК-пабліку. Текст писав Дезмонд, озвучував Хуба-Буба. До нових зустрічей! Вітаю усіх мобільних геймерів. Не хочу подовжувати ваше інформаційне голодування, тож сьогодні обійдемось без прелюдій, а одразу перейдемо до головного. Сьогодні у свіженькому Open Mobile. Продовженню Infinity Blade бути. Moon Games анонсувала платформер Minds of Mars. Вихід Asphalt 8 затримується. Looms – оригінальна гра в дусі Angry Birds. Гру Joyful Executions заблоковано в App Store. Про це та багато іншого далі у Open Mobile.